Україна виконала всі передумови для нормандської зустрічі, Росія зволікає. Політичний скандал чи полювання на відьом – різні погляди на слухання про імпічмент Трампа. Повінь, як принада для туристів, вода у Венеційській лагуні піднялася на 2 метри. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Розведення військ у Петріївському офіційно підтвердили в ОБСЄ. Моніторингова місія отримала гарантійну ноту від українського МЗС та листа від ватажків незаконних збройних формувань. Сторони запевнили, що виконали всі зобов'язання щодо розведення, а ОБСЄ це зафіксувала. На ділянці відведення у Волноваському районі вже добу триває розмінування. Станом на вчорашній вечір від боєприпасів очистили 10 сотих території і вилучили 6 вибухонебезпечних предметів. 17 ворожих обстрілів зафіксували українські військові на Донбасі. Бойовики знову гатять із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь у районі Зайцевого. На інших ділянках вогневі удари з мінометів меншого калібру та гранатометів. Сьогодні окупанти атакували у районі Новотошківського. Минулося без втрат серед українських захисників. На передових позиціях армійців напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. Стрелковое оружие, крупнокалиберные пулеметы, гранатометы. І по лінії працює снайпер. Ось так кількома словами наші солдати розповідають про те, що відбувається на передовій. Селище Зайцеве. До мирних жителів прибула місія Червоного Хреста. Втім, російських найманців це не стримує. В ряди годи лунають вибухи й поодинокі ворожі постріли. Це РПГ. Олександрові 22. Хлопець пішов захищати Україну добровольцем, щойно досягнув повноліття. Сашко має досвід набутий під час запеклих боїв під Маріуполем. Відтоді все його доросле життя – це боротьба з окупантами. Були перемоги, але, на жаль, і втрати. Да, півгоди назад у воді нам погиб мій лучший друг. От польової снайпер з 338. Вистрілив прямо в голову. Активність ворожих снайперів наші бійці фіксують і тут. Зайцеве поділене лінією розмежування. Часто густо вогневі позиції ворожі стрільці з того боку облаштовують у спорудах, неподалік від мирних жителів. Якщо дома двохетажні, на второй этаж залазиш, і нас видно тут, як на ладоні, грубо говоря. Буває, да, таке, що ну, противник прикривається місцем, щоб ну, ми якби, по ним не працювали, тому що... Ну, місцеві ж не винуваті. А надто активними російські найманці стають, коли отримують зарплатню. Тоді їх можна і почути, і побачити. Ну як чого, боярка, да? На видалі, по-моєму, за 4 місяці, чи що таке. Ну, різко смілості набрались. Не чувствую зарплату їхні поки місці. А в контрольованій Україною частині Зайцева мирні жителі регулярно отримують пенсії. Раз на місяць у червону зону прибуває ось таке відділення банку на колесах. Броньований автомобіль під охороною поліцейських. Та як вам сказати? І спокійно, і неспокійно. Прилітає. Ну, от моя сусідка прилетіла к двом сусідкам. А ще розповідають армійці, окупанти останнім часом занадилися обстрілювати навіть цивільні автомобілі, які прямують до селища. Да, по гражданской машине одиночный постріл був. Слава Богу, там 2 метри или метр, ну, не хватило, щоб по капоту. Тож нашій групі військові побажали успіху і швидкості, аби не потрапити раптом у ворожий приціл. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Україна виконала всі передумови для нормандської зустрічі, і зараз сторони обирають дату для саміту. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко на спільному брифінгу з австрійським колегою Олександром Шаленбергом у Києві. Дипломат зазначив, що позиція російської сторони вказує на її підготовку до зустрічі, хоча раніше Кремль всіляко її відтерміновував і висував все нові вимоги. Пристайко очікує, під час зустрічі четвірки вдасться нарешті домовитися про мир на Донбасі та ще один великий обмін полоненими. Затриманий у Польщі український активіст Ігор Мазур повернувся в Україну. Про це повідомили у МВС. За інформацією міністерства, звільнення стало можливим через вчасне клопотання відомства. Мовляв, українське бюро Інтерполу відреагувало одразу після затримання. Їй надало документи, які свідчили про зловживання Росії своїм правом звернення до цієї організації. Нагадаю, Ігоря Мазура затримали у Польщі 9 листопада на вимогу Інтерполу.
Москва звинувачує українця в участі в бойових діях під час Першої чеченської війни. Сам Мазур стверджує, що перебував у той час у Чечні як журналіст. Верховна Рада сьогодні планує проголосувати у цілому за проект бюджету на наступний рік. Державний кошторис мали розглядати після 12-ї, однак нардепи вирішили не затягувати процес і почали зводити дебет з кредитом раніше. Підтримати зміни, запропоновані після першого читання. За словами очільника профільного комітету, вони дадуть змогу більш ефективно керувати держскарбницею. Після цього міністр фінансів Оксана Маркарова звітуватиме про показники кошторису, а також відповідатиме на питання нардепів. Виключити зміни щодо зменшення обсягу Державного фонду регіонального розвитку та суперечливі положення щодо залишків коштів спеціального фонду бюджету. Уточнити і деталізувати форми звітності щодо галузевих фондів у спеціальному фонді державного бюджету. Передати до державного бюджету видаткові повноваження на здійснення виплат соціальних допомог, пов'язаних з утриманням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У США тривають відкриті слухання щодо ймовірного імпічменту Дональду Трампу. Очільник США закидають зловживання владою. Йдеться про спроби президентської адміністрації чинити тиск на Україну, щоб домогтися відкриття в нашій країні розслідування щодо сім'ї Джо Байдена, топ-конкурента Трампа на виборах 2020 року. Як минув перший день слухань у нашому матеріалі. Вже на початку слухань Адам Шиф, який очолює комітет з розвідки Палати представників Конгресу, задав жару, коли заявив, що за його даними в оточенні Дональда Трампа вже певний час наполегливо намагалися очорнити Україну. Джуліані просував розвінчену теорію, що Україна, а не Росія, втручалася в американські вибори 2016 року. Національні розвідувальні агенції послідовно підтверджували, що це була саме Росія. Викликані на слухання Вільям Тейлор та Джордж Кент підтвердили, що саме через адвоката Трампа Рудольфа Джуліані на керівництво України здійснювався тиск щодо фабрикування компромату стосовно Байденів в обмін на розмороження військової допомоги українській армії. В середині липня я почав усвідомлювати, що передумовою зустрічі, якої хотів президент Зеленський, були розслідування щодо Бурісма і непідтверджених звинувачень щодо втручання України в американські вибори 2016-го. Також було зрозуміло, що ці умови були ініційовані нетрадиційним каналом політики щодо України, який, як мені стало зрозуміло, був спрямований паном Джуліані. Мені стало відомо, що Руді Джуліані та інші, включно з Левом Парнасом та Ігорем Фруманом, провадили кампанію з усунення посла Марії Йованович та її команди. Присутні однопартійці Трампа слухання назвали виставою. Здається, ви погодилися, мимоволі чи навмисно, брати участь у драмі. Але головний спектакль «Російська змова» закінчилась, і вас залучили до дешевого українського сіквелу. Сам Трамп на прохання прокоментувати слухання щодо його ймовірного імпічменту спочатку заявив, що не стежить за ними, бо надто зайнятий державними справами. А потім записав відео, в якому звернувся до американців. Те, що зараз відбувається, це найбільше шахрайство в історії американської політики. Демократи хочуть забрати вашу зброю, ваше медичне страхування, нівелювати ваші голоси на виборах, забрати вашу свободу, суддів, яких ви підтримуєте. Вони хочуть забрати все. Все дуже просто. Вони намагаються зупинити мене, бо я борюсь за вас, і я ніколи цього не допущу. Водночас глава Білого Дому знову пообіцяв оприлюднити стенограму першої розмови з Зеленським. Вона, мовляв, на його думку, має розставити усі крапки над «і». Тим часом у Пентагоні відмовилися розпочати розслідування щодо призупинення військової допомоги Україні, призначеної Конгресом. У відповідь на запити сенатора-демократа від штату Іллінойс Діка Дурбіна у воєнному відомстві США повідомили, що не хочуть таким чином втручатися в нинішнє слухання щодо імпічменту. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Сполучені Штати передадуть Україні ще 3 патрульні катери типу «Айленд». Про це заявив представник НАТО Джозеф Пеннінгтон. Днями до складу військово-морських сил України ввели 2 американських судна берегової охорони. Їх назвали «Старобільськ» та «Слов'янськ». Вони вже вийшли в Чорне море, успішно пройшли випробування. У столиці затримали злочинців, які викрадали і катували людей. Відомо, що всі учасники групи – кияни. Правоохоронці встановили, 4 чоловіків викрали жительку Києва та її родину і вивезли до приватного будинку за містом. Жінку звинуватили у крадіжці 20 000 доларів. Бранку катували, вимагаючи повернути гроші. Триває слідство.
Погрозами з бойовим пістолетом завершилася абсолютно штатна ситуація на дорозі у Рівному. Там патрульні зупинили автомобіль через порушення правил. Пасажири виявилися нетверезими, чинили опір та ще й погрожували всіх перестріляти. Більше розкажуть наші кореспонденти. Рівне, неподалік міського озера, патрульні зупинили позашляховик. У машині четверо чоловіків. Всі мали явні ознаки алкогольного сп'яніння, особливо пасажири, які поводили дуже зверхньо і зухвало себе. І на одне з зауважень припинити опір працівникам поліції, один з пасажирів спробував вийти з автомобіля, і в нього з рук випав пістолет, бойовий пістолет. Дебошурів затримали, тоді й побачили у водія на нозі електронний браслет. Виявилося, чоловік під домашнім арештом. У двох із пасажирів уже теж були проблеми з законом, а ще один – колишній працівник міліції. Ну, це контингент, як би мовити, постійні клієнти поліції, тобто особи, раніше судимі за тяжкі злочини. Що стосується працівника МВС, пенсіонера, який на сьогоднішній день на пенсії і здійснює адвокатську діяльність, нам попередньо відомо, що дехто з цих пасажирів рейндж-ровера – це його клієнти. Колишній правоохоронець Сергій Авраменко – полковник міліції. І зброя його нагородна. Цей працівник, як ви говорите, бувший, він сказав, що моя воля, я б вас всіх перестріляв, має такі досить впливові зв'язки і вже наперед погрожує працівникам поліції про те, що ми будемо мати досить багато проблем. Під час затримання так один патрульний постраждав, йому було нанесено легке тілесні ушкодження. У поліції нині відкрили провадження за опір. Кажуть, усім фігурантам справа загрожує до 3 років позбавлення волі. Зброя вилучена, патрони вилучені, автомобіль вилучений, перебуває на штрафмайданчику. Слідчі не вбачають, що ці особи можуть переховуватися від слідства. Вони тут місцеві, відомі люди, тому якби підстав для того, щоб їх затримувати, слідчі не побачили. Поки слідчі вирішують, чи оголошувати підозру, колишній правоохоронець Авраменко раптово занедужав. Розшукати чоловіка вдалося в обласному центрі торакальної хірургії. Ми вислухали версію поліції, хочемо вашу. То ви не хочете? Які проблеми зі здоров'ям у пацієнта, дізнатися ми не змогли. Не на камеру сказав, вважає себе потерпілим. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Нелегальний видобуток гравію та піску виявили на Буковині та Черкащині. Два підприємства у Чернівецькій області добували гравій з державного кар'єру, хоча розробку родовища офіційно зупинили ще 5 років тому. Збитки для держави сягають майже 20 мільйонів гривень. А на Черкащині таку ж саму оборудку організували керівники приватного цегельного заводу. До того ж, видобуток проводили в кар'єрі, де можливі зсуви ґрунту, що створює загрозу для життя людей. Поліцію Черкас звинувачують у бездіяльності. Закиди надходять від сім'ї чоловіка, який загинув внаслідок ДТП. Маршрутне таксі збило його просто на зупинці громадського транспорту на очах у перехожих. Утім, родина Олега Лукаша про його смерть дізналася від правоохоронців лише за 2 дні. І хоча після трагедії минуло вже 2 тижні, ані дружину, ані матір загиблого досі не викликали на допит. 35-річний Олег Лукаш загинув увечері 1 листопада. Очевидці розповіли, що чоловіка на тротуарі збила маршрутка. Про смерть Лукаша дружина і мати дізналися лише через 2,5 доби, коли їх викликали в морг на опізнання. Позвонили Валентині Ніколаївні, його матері, где-то в районі 11 часов, это в понедельник. Погиб он в п'ятницю 8:20-30. Закривавлений верхній одяг, телефон без сім-карти та порожній гаманець. Це все, що віддали родині в морзі. Майже за 2 тижні нікого з рідних жодного разу ще не викликали до поліції. Продавці магазинів поблизу місця аварії розповідають, вибігли вже на крики людей. Пасажирів на зупинці було чимало. Кажуть, маршрутка промчала повз зупинку, зачепила хлопця дзеркалом і поїхала далі. Водія наздогнали вже за кілька кварталів. Он їхав в гараж, по ідеї, от, і увиділа білу то ли газель, то ли, ну, типу такого плану, то ли мерседес какой-то, ну, і він за ним поїхав. Він вернув його сюди обратно, от, потім проходили слідчі дії.
Це те саме автотранспортне підприємство, якому належить маршрутка. Поспілкуватися з водієм злощасного мікроавтобуса нам не вдалося. Він тимчасово не працює, а автобус поліція начебто забрала на штрафмайданчик. Заступник директора у провину водія мало вірить. Мовляв, він не міг проїхати повз зупинку. Це заборонено правилами, та й від удару дзеркалом подібних наслідків не було б, адже воно складається. Щоправда, не на всіх автобусах. А технічними умовами передбачено взагалі, що ці дзеркала мають загинатися так на кронштейні? Я думаю, так. А чому вони у вас не загинаються, а наглухо стоять? Це питання вже тут таке. Працюємо на таких автобусах, на яких є. Адвокат родини вважає, що справу намагається спустити на гальмах. Можливо, це не є поки що заминанням справи, але те, що це бездіяльність, це однозначно. На сьогоднішній момент те, що бачу я. У поліції кажуть, провадження відкрили того ж трагічного дня. Встановили водія та автобус, призначили експертизи. А от із неквапливими діями слідчого обіцяють терміново розібратися. Зрозумів, інформацію почув, однозначно передам керівництву для контролю, чому така ситуація. Поки правоохоронці з'ясовують ситуацію, родина Олега самотужки шукає очевидців трагедії. У Його залишилася 4-річна донечка. Андрій Кравець, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Все місто без тепла. У Світловодську на Кіровоградщині досі не увімкнули опалення. І уже тиждень там тривають мітинги, проте досі безрезультатно. Коли людям дадуть тепло, з'ясовували мої колеги. Сотні людей на центральній площі Світловодська. Містяни розлючені. В жодній будівлі немає опалення. Колодроси машини, 10 градусів. Ні школи, ні садки, ні лікарні. Нічого не опалюється. Це двоє дітей. Вкладаємо бутилками, да? Грілками, калоріфери включаємо. Біля себе ложимо. Це неправильно. Епідемія грипу йде. У дитсадках дітей заводять в одну групу. Обігріваємо обігрівачами, якими забезпечили нас батьки нашого закладу, вихованців. От такого, як в цьому році, це вперше. От скільки я працюю в системі, то це вперше. От така сталася ситуація зараз. Школярі вже третій тиждень на вимушених канікулах. Треба буде це наздоганяти, це або зводити там якісь теми, не знаю. Це дуже складно, особливо для 9-11 класів, яким здавати екзамени. Тепла в місті немає, бо «Нафтогаз» не дає паливо. А не дає, бо борги багатомільйонні. Завинило теплогенеруюче підприємство «Світловодськпобут». Як виявилося, навесні цього року мер міста вивів із співвласників підприємства саму міську раду. І жодної бюджетної копійки приватному підприємству мерія тепер дати не може. Один із варіантів виходу ситуації – керівництво теплопостачальника має взяти кредит на погашення боргу, а бюджетні установи нададуть аванс. Номінація складає 22 мільйона. По договору реструктуризації можна сплатити 14,4, завершити договор і отримати номінацію. Цих коштів підприємства повністю немає, але є в засновника 7 мільйонів. Він вносить на банківську гарантію ці кошти. І тоді найближчим часом «Нафтогаз» може дати номінації, дати дозвіл на відкриття цього вентилю. Мера ж міста Валентина Козярчука від посади відсторонив суд. Йому та ще трьом посадовцям прокуратура оголосила підозру, бо Світловодськпобут віддали в приватні руки, підробивши документи, стверджують правоохоронці. Щодо протиправного заволодіння часткою комунального майна у статутному капіталі спільного підприємства, поєднаного зі службовим підробленням, використанням завідомо підробленого документу, а також перевищенням службових повноважень державним реєстратором. Про загрозу зриву опалювального сезону в місті знали ще влітку. Однак проблеми почали вирішувати лише після мітингів. І скільки часу піде на те, аби запустити всю систему, невідомо. А синоптики обіцяють, морози не чекатимуть і прийдуть вже наприкінці цього тижня. Богдан Вербицький, Олена Бринза, Володимир Ковакін, телеканал Інтер, Кіровоградська область. На Закарпатті розшукують двох шестикласників. За словами батьків, 12-річні сини пішли до школи, проте додому не повернулися. Вся інформація про прикмети хлопців оприлюднена на сайті поліції Закарпатської області. Якщо у вас є якась інформація про зниклих, правоохоронці просять повідомити за номером 102. Українська столиця може залишитися без однієї з переправ через Дніпро. Науковці дослідили знаменитий міст Патона і дійшли невтішних висновків. Споруда на межі руйнування. Перший у світі суцільно зварний міст невпевно точить іржа. Опірні металеві конструкції деінде потоншали вдвічі. Катерина Сривкова розкаже докладніше.
Першому у світі суцільно-зварному мосту минулого тижня виповнилося 66 років. За цей час його не реконструювали жодного разу, хоча вперше про таку необхідність заговорили майже 30 років тому. Скільки ще легендарний міст простоїть у такому стані, невідомо. Без належного піклування прогнози невтішні, адже термін його експлуатації вже давно вичерпаний. Проводилася заміна тротуарів, от і плит, які на ньому знаходяться. Так само було велике ремонт покриття, з опорами не працювали. Численні майже щорічні ремонти асфальту та постійні затори. Попри це крізь діри у покритті видно Дніпро. В місцях, де скопичилось сміття, ідея протікання води під час дощів, накоплюється волога. І під цією вологою відбувається активна корозія металу. Минулого року іржа вже зруйнувала дві поперечні балки. Їх відновили, втім корозія набирає обертів. До того щодня міст Патона витримує навантаження, на які не був розрахований. Спочатку це було близько 20-25 тисяч автомобілів на добу. От зараз міст пропускає, залежно від дня тижня, там близько 100 тисяч автомобілів. Тобто це майже в 4 рази більше. У КМДА запевнили, гроші на роботи є. Оскільки міст Патона – це національна пам'ятка архітектури, змінювати його зовнішній вигляд заборонено законом. У Міністерстві культури наголосили, позбавляти міст цього статусу не бачить сенсу, адже реставрації він не перешкоджає. Утім, місцева влада наполягає саме на реконструкції. Його треба було б розширити до ще на одну полосу, для того, щоб були повноцінні 4 полоси в одну і в іншу сторону. Це можна зробити при реконструкції, при реставрації тих речей зробити не можна. Ми будемо змушені робити реставрацію. А тим часом на металевих опорах іржа проїдає нові дірки. Дяка тому, що свого часу його спроєктували з великим запасом, то він працює навіть при тих пошкодженнях, які є зараз на ньому, але може зруйнуватися в будь-який час. Треба врятувати те, що є, а потім уже думати, реконструювати його далі, чи що з ним далі робити. Тому що ми можемо втратити міст, а реконструювати вже буде нічого. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Сильні зливи затопили Венецію. Нині там найбільше за півстоліття повінь. Через затяжні дощі рівень води у Венеційській лагуні піднявся майже до 2 метрів. Через негоду загинули 2 людей. Деякі туристичні принади довелося закрити. Особливо непокоїть міську владу, як зберегти собор Святого Марка, пам'ятку 12 століття. Напередодні невідомий чоловік вирішив покупатися просто на площі перед святинею. Місто вже підрахувало збитки, це сотні мільйонів євро. Влада Венеції звернулася до уряду країни з проханням оголосити в регіоні надзвичайний стан. Понад 3 мільярди фейкових акаунтів видали в Фейсбук за останні півроку, на 200 мільйонів більше, ніж за попередні півріччя. Більшість видалених акаунтів було виявлено та ліквідовано протягом перших хвилин після їхньої появи. Тобто ще до того, як вони змогли стати активними, і їх побачили інші користувачі. Раніше Марк Цукерберг заявив, що у компанії є усі можливості, аби запобігти будь-яким спробам втручання у президентські вибори у США, які відбудуться наступного року. Принцу Чарльзу сьогодні виповнюється 71. Старший син британської королеви Єлизавети має всі шанси стати найстаршим королем, який посяде британський престол за всю історію країни. До нього найстаршим монархом в Британії був Вільям IV. Він став королем у 64. На відміну від минулого року, цьогорічне святкування буде скромнішим. Принц Уельський наразі перебуває в Індії з візитом. Пізніше до нього приєднається його дружина Каміла. Чергова витівка французького спайдермена. Цього разу скелелас Ален Робер намагався підкорити будівлю у Парижі, що має понад 150 метрів. Він почав здійматися на бізнес-центр без будь-якого спорядження, проте на заваді йому стала негода. Усе могло завершитися трагічно, утім небайдужий відчинив Роберові вікно на одному з верхніх поверхів будівлі. Унизу спайдермена зустріла захоплена публіка. Робер відомий тим, що без страхування підкорив сотню висоток по всьому світові. Чао!